Вітаю вас, шановні краяни! В ефірі в цей час програма «Привітань. Музичний дарунок». Ми, як завжди, несемо до ваших осель радість та позитив. Теплої липневої днини. 17 липня свій день народження відзначає жителька села Парище, любляча мати, мудра теща, дбайлива господиня та найкраща в світі бабуся Гереджук Марія Васильівна. Іменинниця надзвичайно добра, мила та щедра людина, яка є опорою та підтримкою у сім'ї. Милосердна, з прекрасною і чуйною душею, надзвичайно трудолюбива. Всіх чеснот іменинниці і не перерахувати. З нагоди прекрасного свята, дня народження, вас, Марія Васильівна, від усього серця вітають найрідніші. Дочка Любов, зять Роман, внук Денис. Наша найрідніша ненько, низенько вклоняємося вам за те, що дали нам життя та виростили нас. Бажаємо, щоб ваш дім ніколи не покидало міцне здоров'я, достаток та добробут. Нехай вас наповнює гордість за рідних і близьких, а друзі завжди залишаються вірними. Марія Васильівна має важливу і благородну професію. В Івано-Франківському міському клінічному перинатальному центрі працює молодшою медсестрою. Це характеризує іменинницю як турботливу, чуйну та добру. Тож залишається вам тільки подякувати за таку велику і корисну справу. Шановна Марія Васильівна, нехай кожен день повниться щирою радістю та позитивом. Завжди гарного настрою, задушевних зустрічей та плідної праці, відмінного самопочуття, смаку до життя, приємних дрібниць, яскравих моментів, здійснення мрій, успіху у справах та починаннях, а ще удачі у всьому. Родина любить вас і вдячна вам за всю ласку і турботу, якою ви постійно ділитеся. Ви – берегиня сімейного вогнища. Ваші мудрі поради допомагають, а слова підтримки надихають та окриляють. Отож, пані Марії, многоє літ і Божого благословення. Хай сонце заглядає у вікна, а щастя – у серце. Бажаємо щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була. В роботі – успіху й терпіння, у справах – вічного горіння, в сім'ї – уваги і добра. Хай Бог благословляє на многі і благі літа. День народження! Оп! Руки, руки! Опа! Сьогодні все для тебе. Незважаючи на походження, є у кожного день народження. Ей! І у бідного, і у заможного день народження. Є у кожного, і у бідного, і заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій балкон, твій святковий час. За широкий стіл запросив гостей і разом хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Видимо горіночку медову, за твою сім'ю таку чудову, вийти за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми усі тебе, всі поважаємо і шануємо. І бажаємо, щоб століт тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб століт тобі, як мінімум, ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій Наталя, твій святковий день. За широкий стіл запросила ти гостей, друзів. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
хай вилипімо горіночку видому за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Сережа, давай! Хоп-хоп-па! І ваші оплески ось так. Всі-всі-всі! Як циганочка з виходом! А сьогодні твій, Наталочка, твій святковий день. Подивись, за широкий стіл запросила ти гостей. Гості! Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня з хрипком. Рай, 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 вип'ємо горілочку медом за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну. Вип'ємо горілочку медом за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну. Гей! Браво! Всі, всі, всі п'ємо! Піднімайте, будь ласка. За здоров'я Наталі Шарапницької! Дякую! Народний артист України! Павло Зібров! Павло Зібров!